Борисовим та дімою Білобровим на Київ ЕФР Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру Києва ФМ. Ми розпочинаємо програму Київ голос ми це Діма Білобров, Олег Борисов. Вітаю усіх. Нагадую, цей ефір транслюється паралельно в ефірі Києва ФМ та в ефірі телеканалу Київ. Тому і наші телеглядачі, і наші радіослухачі можуть долучатися до розмови сьогодні. Піде мова про громадські простори, і до цього ми долучаємо наших слухачів і телеглядачів. Надсилайте свої повідомлення, коментуйте все, що забажаєте. все почути, можливо, можете поставити. Питання, будь ласка, на наш студійний вайбер 098 009 98 98. нуль сьогоднішнього нашого ефіру це директор департаменту суспільних комунікацій Роман Лелюк. Пане Романе, вітаємо вас. Доброго ранку. Дякую, дуже, що ви долучилися до ефіру. Отже, давайте одразу розпочнемо з актуального, з популярного о, Громадські простори в центрі. Хаб, що це таке? І для кого вони розраховані узагальнено? Давайте розпочнемо. А потім детальніше. А потім детальніше дякую за питання. Ну, ми сьогодні дуже часто чуємо слова там відкритий простір, громадський простір, публічний простір, відкритий громадський простір. Насправді, тематика і, взагалі, поняття громадського простору, воно не є. Хоча сьогодні воно стає мейнстрімом, але воно не виникло там сьогодні чи вчора. Воно ще виникло з часів стародавньої Греції, ці відкриті простори, на яких вирішувалися суспільно важливі. Питання, політичні питання, йшов діалог між владою, громадою. І, в принципі, на сьогоднішній день ми нічого нового по по, по суті да ну велосипед ми не, не винаходимо. Ми просто удосконалюємо ті інструменти, які в принципі ще прийшли до нас із давньої Греції. Що таке відкритий простір в центрі ХАБ? В центрі хаб це відкритий простір, який запозичив найкращий досвід і світовий розвиваних країн світу. Ми вивчили і досвід наших колег з України, які були першопрохідцями відкритих громадських просторів. Тобто, в принципі, громадським простором може бути будь-яка локація: парк, сквер. Це може бути будівля комунальної форми власності, щось інше. Але для того, щоб стати відкритим громадським простором, то вона має функціонально цей простір, має функціонально забезпечити. Те можливість там проходження демократичним процесом прийняття рішення обговорення. вона має бути для цього відкрита безкоштовно. ця локація зручна і наповнена суттю в першу чергу. І, от поєднавши весь цей досвід, ми розробили таку концепцію в центрі хаба. Да? чим же він відрізняється в принципі від всіх інших хабів, які на сьогоднішній день існують в європейських країнах і у нас у наших колег. На наших інших містах він відрізняється суттю. Якщо брати по формі, що це Це е, локація, яка відкрита у приміщенні комунальної форми власності, яка е, обладнана, е, має свій брендинг, має е, свої колористику, е, має е, свій опис. Вони е, вона зроблена по уніфікованому про проєкту. Вона зроблена в ніуніфіковані меблі трансформери. Тобто, це простір, який абсолютно зручний, е, який трансформується під потреби проведення будь-якого заходу, який обладнаний необхідним технічним мінімалом. Мальним обладнанням це Wi-Fi проектори, екрани, це комп'ютери, це ну, стільці, столи, пуфи і так далі. Тобто для проведення будь-якого формату заходу. Наш, наш принцип абсолютної доступності для абсолютно всіх категорій громадян для людей з інвалідністю. У нас повна доступність і санітарних кімнати, і входу і так далі. У нас доступність для людей, які з малими дітьми приходять. У нас в кожному хабі є. Дитяча кімната, де е, можна з прийти їх залишити в дитячій кімнаті, дивитися, вони будуть бав, бавитися склом, приймати участь в заходах. Е, у нас також є пеленальні кімнати для зовсім е, маленьких дітей і так далі. Тобто доступність абсолютно для всіх категорій. І, е, звісно, це дружність, зручність і безкоштовність. Та. Ой, да, в чому, в чому мета ой перепрошую в чому момента головна от і для для яких вирішень питань саме це Страт... Е, стратегічна мета е, стратегічна мета в центрі хаб це налагодження системного діалогу влада громада знаєте щоб це щоб центрі хаб став таким порталом єдиним вікном знаєте це щоб Щодо влади, щоб це стало обличчя влади перед суспільством. Це майданчик для того, щоб всі структурні підрозділи міської влади могли на ньому ефективно комунікувати і співпрацювати з громадою. А для громади це знаєте, таке як єдине вікно доступу до влади, і прийшовши до в центрі хаб, будь-який лідер громадської організації чи просто активний мешканець, може знайти відповідь на будь-яке питання і не просто відповідь, в чому наша фішка не просто відповідь, а отримати методичну і практичну допомогу в реалізації своїх проєктів і ідей, пане Романе. От ви дуже дуже слушно зауважили з приводу того, що от подібні громадські простори вони ще з давньої Греції. От Юрген Хабермас, німецький філософ, він казав, що європейські кав'ярні вони стали осередком європейської демократії. Саме там вона створилася. Коли люди збирались, обговорювали новини. Вони там комунікували, і створювався такий громадська думка створювалася саме там. І от це майже таке саме. Утім, можна сказати, що зараз цей громадський простір перемістився у соцмережі, чи потрібен він зараз фізично. Ви знаєте, я от е, хочу сказати, от у нас минулий рік він був з жорсткими карантинними обмеженнями і так далі. Тобто, ми не могли провести дуже багато заходів, які запланували в офлайн форматі. І цього року ми вирішили, от ми щойно департаменту суспільної комунікації провів закінчив останні 10 районних форумів розвитку громадянського суспільства і. Видно було, що коли люди прийшли, ми зробили його в офлайн форматі. Ми зробили в режимі open space, Ми вибрали такі локації, найбільш які улюблені в кожному районі. Це, як правило, великі парки і місця відпочинку мешканців того чи іншого району. І під відкритим небом зібрали для того, щоб не наражатися, якщо навіть якісь обмеження були, ми їх дотрималися б. От. Люди скучили за офлайн спілкуванням, тому що е, онлайн це швидко, зручно для вирішення дуже багатьох питань сучасно, але живого спілкування. По сьогоднішній день жодний канал комунікації не замінить, коли е, миттєво видно реакцію людини з якою спілкуєшся, коли е, можна вловити емоцію, як яку ти е, посилаєш спілкуючись людьми, як люди як на, на це реагують. Тобто, все таки, ну не вважаючи на те, що технології розвиваються, і ми сьогодні їх абсолютно всі використовуємо в налагодженні комунікацій, але все таки е, жива офлайнова. Вживе офлайнове спілкування, поки що по ефективності нічого не змінить. Я повністю підтримую, тому що був на одному з відкриттів у Болонському районі в парку Наталка, і чесно кажучи, мене здивувало, що дуже багато людей прийшли: як молодь, так і люди літнього віку, так і там люди там 30 плюс. Як ми з тобою, Діма, вже ми вже, да, ми вже 30+. Ми вже плюс. <г Gabby> як, як шкода це зі зізнаватися в цьому добре? Пане Романе, скажіть, з ким ви співпрацюєте? Маю на увазі, от на базі Центру в центрі хам mm -hmm. з ким співпрацюєте з громадянського суспільства, там з активістами, можливо, якимось? Я хочу сказати, що. Дуже приємно, що не дивлячись на те, що от ми в Шевченківському районі відкрили хаб в минулої весни минулого року, і практично цілий рік ми були в карантинних обмеженнях. І от 15 червня ми відкрили в оболоні хаб, але за цей невеличкий час, поки у нас існують от два пілотних хаби в Шевченківському Оболонському районі, мені приємно, що проведено вже близько 300 заходів, і це враховуючи те, що ми в постійних були в карантинних обмеженнях, тобто ми Вимушені були підлаштовуватись, враховувати це і так далі. Тобто ми проводили заходи в рази менше, ніж на те, бо був, був запит і попит в громадянському суспільстві. І дуже приємно, що дуже багато. Партнерів у нас з'явилося, які не просто словами не просто кажуть, що ми за вас вболіваємо і стурбовані тематикою вашою, а які реально прийшли з конкретними пропозиціями щодо співпраці і допомоги, і ну я можу можу купу. Я ну де я, не ну не, всіх назвати навіть не зможу, тому що в нас вже ціла стіна пар, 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 партнерів, де ми в, в хабі в нас вже ку купа меморандумів про. Співпрацю це і національна скаутська організація ПЛАСТ, яка є найпотужніша. У нас да це і фундація Паосі, польсько-українська фундація співпраці і Національна асоціація медіаторів України, які люб'язно надають нам медіаторів для проведення заходів для модерації тих заходів, які відбуваються у форматі влада, громада і нам і партнерам, нашим іншим департаментам, іншим структурним підрозділом міської адміністрації. Якщо це потрібно, вони також люб'язно надають медіаторів, фасилітаторів. Це також GIZ, це міжнародна фундація розвитку, інноваційний університет, інститут громадської дипломатії, це і благодійні фонди на них і Рада Європи, Офіс Ради Європи в Україні, і ну, я можу називати, і Українська академія лідерства. Тобто я можу безкінечно називати і це реально ті громадські організації, які кожен вносить якусь якийсь свій вклад реальними справами. От і починаючи з проведення лекцій, починаючи з правової допомоги, яка безкоштовно допомагаючи в хабах, була, починаючи з ну абсолютно, абсолютно і консультація щодо інструментів участі і так далі. Я от коротко хочу сказати, ми от проговорили, що таке хаб стратегічно. Да, я декілька слів би хотів сказати, що це концептуально, що це концептуально тобто для, для досягнення цієї стратегічної мети, що буде. Які тактичні речі можна отримати, да які практичні речі можна отримати в центрі хаб? Що це буде, якщо от приходить людина, да які, які сервіси буде надавати в центрі хаб? Ми коли ну, багато провели досліджень, багато спілкувалися з громадськими організаціями, і нам хотілося зробити користь. тобто, він має бути корисний для того, щоб він користувався попитом в першу чергу. Він має бути корисний. Першу чергу буде корисне для громадянського суспільства. Ми запитали громадянського суспільства, що ж їм потрібно, і виявили, що одне з найбільших, що їм потрібно, це приміщення. Тому що в місті Києві приміщення доволі вартісні для того, щоб їх придбати або навіть в оренду взяти. І у багатьох громадських організацій, які не мають якоїсь там донорської підтримки, чи так далі, у них просто немає на це коштів. Ми надаємо безкоштовно. Локацію для проведення заходів. Якщо громадська організація реєструється, у нас на порталі до речі, також інноваційна фішка наша. Ми створили портал, на якому реєструються всі громадські організації, які бажають. Ми так робимо їм промоцію. Тому що на цьому порталі буде візитівка кожної громадської організації. Є можливість туди залити фото, відео, опис проєктів, які були реалізовані для того, щоб знайти своїх поплічників однодумців і так далі, які доєднаються до їх ініціатив. І тим самим ми надаємо можливість використовуватися міськими сервісами, от зокрема в центрі хаб, безкоштовно використовувати де є вільний час, реєструватися і проводити свої заходи абсолютно будь-які, ну окрім комерційних і політичних. До будь речі, от ви сказали, що абсолютно безкоштовно для порівняння в центрі він знаходиться. Ну в центрі хаб, якщо не помиляюся, це ж на неподалік від Богдана Хмельницького так, так? Володимирська 51Б. так. І от наприклад, буквально за два квартали від цього в центрі хаб є багато будівель без реклами. Нічого не буду говорити, але дізнавався там, щоб зробити невеличкі збори. То щоб ви розуміли, це півтори тисячі гривень коштує мінімум приміщення ну десь на людей до 20 15-20 Тобто, щоб зрозуміти, взагалі, а це від а є й дорожче, і три тисячі гривень на захід є, і так далі, в залежності від того, що. Чи є проектор там, чи є кондиціонер, підключено до Wi-Fi, Це ще гроші, тобто і так далі. І так далі. Це дуже класна ініціатива. Дивіться, я хотів би повернутися трошки до відкриття хабу у Болонському районі. Ви тоді запросили керівників районних державних адміністрацій і громадської ради. До речі, що важливо знати, і там вручили ключі від однієї з кімнат голові громадської ради. Що це за кімната і яка роль взагалі от влади у діяльності хабів? Поясніть, будь ласка, дякую. Запитання, вона от виходить із функціонала хабу. Функціонал хабу, тобто як я вже сказав, так от що може там отримати представник громадськості, що можуть представники влади отримати. Тобто, це проєкт, який є взаємовигідним і для представників громадського середовища, і для представників влади. Ми будемо проводити навчання для представників громадянського суспільства, як їм втілювати проекти, співпрацювати з міською владою. А для представників міської влади будемо проводити також тренінги навчання як комунікувати правильно з, з громадськістю, як правильно громадські обговорення. Проводити і так далі, тобто, як залучати експертне середовище з, громад... ну, з громадськості і так далі. Щодо... Ну, район, районної влади ми плануємо відкрити такі хаби в кожному районі столиці. Десять хабів районах буде і один міський. Ну, Тому що кожен район у нас в місті Києві, це більше, ніж абсолютно більшість обласних центрів нашої держави. Да. І потребує окремої уваги і. потребує... Так, це майже окреме місто, з так, окремою своєю, так, навіть внутрішньою так. культурою. І на, навіть я не побоюся цього слова, навіть з окремою ментальності іноді можна сказати, що кожен район. На столиці, настільки вони е, різні? <кій> Тому ми плануємо, що ті хаби, які будуть розміщуватися безпосередньо в конкретному районі, будуть працювати в першу чергу на потреби громади даного району і на потреби районної адміністрації, на налагодження співпраці районних служб районних підрозділів з громадським середовищем, для того, а ми будемо в цьому нести роль медіатора. І надавати практичну допомогу для того, щоб допомогти знайти правильний інструмент порозуміння в тому чи іншому випадку, для того, щоб в конструктиві провести комунікацію, а саме головне ефективно. Щоб це було ну не просто зібралися, поговорили і розійшлися, а для того, щоб це було конструктивно, продуктивно. І на партнерських засадах пане Романе, ну напевно, вже є якісь успіхи, і цікаво дізнатися, які саме. От перші кроки вже ще не відкриті 10 хабів, які заплановано, одинадцять, якщо я не помиляюсь загалом. А які перші успіхи? Ви знаєте, перші перші успіхи це кількість наших партнерів, які ми маємо за рік. Я цим пишаюся. Пишаюся тим, що ми три е, гранти вже виграли за цей час. Ми проводили інформаційно комунікаційну кампанію по протидії ковіду. І я пишаюся тим, що не в не, не вважаючи на карантинні обмеження, у нас близько 300 заходів пройшло вже в двох хабах, і е, з них близько 50 заходів пройшло вже в оболонському хабі з 15 червня. От 15 червня ми відкрили двері, і вже 50 заходів за неповних два місяці пройшло. Я вважаю це успіх. Наскільки на майбутнє, які плани на майбутнє, в сенсі того, що от ви сказали, 300 заходів. Це мало, багато на вашу думку. Треба ще більше. 300 нормально. А скільки їх має бути в кожному районі, на вашу думку? І взагалі кінцева мета все ж таки? Я думаю, що це мало. Це дуже мало, тому що ми рік пробули в умовах карантинних обмежень. Якщо б їх не було, то їх би було ну в рази в десятки разів більше цих заходів було б у нас вже проведено. Тому ну я скажу, не тільки кількість заходів є показником, дуже важливо є якість цих заходів, які відбуваються. Да? Тобто, якщо прийшло там 2-3 людини про такий захід, ну. Можливо, десь він не але ну і масовість також не є показником. Є показник системність. Тобто, є Я, Якість розумні. Мені приємно, що є у нас проєкти, які є вже системними, які не є разом. Наприклад, такі проекти, там як навчання, от в чому фішка ще нашої хаба, що ми об'єднуємо громадськість абсолютно всю, всі сегменти громадської активності, починаючи від шкільного самоврядування, закінчуючи інститутом третього віку, де ми Школярів навчаємо. Ми розробили методичні рекомендації, навчаємо школярів інструментам участі, ті, які є сьогодні. До речі, ми проаналізували інструменти участі, які існують. Їх більше 20 у нас в місті Києві, і легова частка з них дозволяє вже людині, сидячи за шкільною партою, приймати участь в розвитку міста, впливати на рішення міської влади, реалізувати свої проекти і ідеї. Ми їх систематизували в методичних рекомендаціях і презентуємо це шкільному самоврядуванню школярам. і навчаємо. Інститут третього віку. Ми на постійній основі навчаємо пенсіонерів комп'ютерної грамотності: як працювати Ого. з гаджетами, як платити за комунальні послуги по інтернету для того, щоб вони не встигали в чергах на жарі чи на холоді. Що це можна з дому спокійно зробити на комп'ютері або з гаджета, як знайти інформацію необхідну в інтернеті? І ж попит шалений. У нас одна група тільки випустилася, друга вже набралася. І Це у нас відбувається все на системній основі. От мені подобаються такі проекти, які є системні. Ними ми співпрацюємо з дуже багатьма вже сьогодні і структурними підрозділами міської влади спільно там з департаментом житлово комунальної інфраструктури. Сьогодні ми навчаємо управителів будинків, представників ОСББ, ЖБК, презентуємо ті програми співфінансування, які сьогодні надає місто по ремонту житлового фонду. Пояснюємо, як створити ОСББ чи ЖБК, як взяти участь у ті чи іншій міській програмі співфінансування, от і так далі. Так далі може говорити дуже про дуже багато таких проєктів. От я вважаю що це однозначно вже на сьогодні сьогоднішній день перемога, те, чим ми пишаємося. Це хештег, перемога треба. Треба ставити обов'язково. Пане Романе, і не завершення нашої розмови. Скажіть, будь ласка, де можна ознайомитись з цим? Чи є сайт, чи є номер? Там якийсь комунікації гаряча лінія, можливо, просто в Фейсбуці в Фейсбуці сторінка є. І Фейсбук, сторінка, є наш сайт в центрі. Ком, на якому є вичерпна інформація, і які є нам нашим єдиним порталом, де є адреси, телефони, де можна можна зареєструватися представнику громадської організації для того, щоб змогу взяти участь у наших заходах. Ну що ж або організати свої будемо лише е, максимально надавати інформаційний майданчик для того, щоб ці хаби були якомога більше кориснішими. Ну і звісно, е, ну всі ми скучили за живим спілкуванням. Давайте вже ну, давайте вже прямо про це казати. Дякую вам дуже що ви долучилися до ефіру. Я нагадаю, що Роман Лилюк, директор департаменту суспільних комунікацій, був гостем цієї години нашій студії. Повтор цього ефіру. Дивіться, і в ефірі телеканалу Київ, і звісно, на youtube каналі Київ. ФМ» долучайтеся, підписуйтеся, ставте питання. До речі, деякі питання, які нам писали на наш тоді, не Вайбер. Ми поставили. Ну і обов'язково, звісно, будьте в тренді, комунікуйте О, і обов'язково обов'язково цікавтеся. Чим живе ваше місто, тому що нам усім і з вами у цьому місті жити. Дякую дуже усім, що були разом із нами. Діма Білобро. Олег Борисов, і ми продовжуємо працювати. До речі, далі вихідні. Усім класних вихідних, як казали синоптики, ведучі в ефірі телеканалу Київ, у нас будуть класні вихідні. Можна відпочивати, засмагати на сонечку, на сонечку. насолоджуйтесь останніми днями літа. А їх у нас до речі лишилося трошки більше 15. Ну давай не просу мене до да, <реш> ладно, <реш> ладно. давай до понеділка. Зустрінемось вже у пон понеділок о 8 буде програма «Київ Монінг Шоу», а вже о 10.30 програма «Київ Голос». Долучайтеся, бо ми там, де новини міста.